Миколаївській області станом на 2 квітня підписано 728 053 декларації. Варвара Стропко декларацію з лікарем уклала восени 2018 року. Я звертаюся дуже часто до свого лікаря і відчула дуже великі зміни, тому що нашого лікаря, який працював на нашій дільниці, важко було знайти, важко було запросити додому, а у мене чоловік-інсультник. Зараз я маю змогу телефонувати своєму доктору любимому в той час, коли мені потрібно це. Це буває навіть ввечері, кілька разів телефонувала вночі, коли ставало чоловікові зле. А ось Наталія Дубченко говорить, що медреформою не задоволена. Враження від заключення цієї декларації в мене дуже негативні, тому що я ходила не менше ніж 3-4 рази, тут висіли комп'ютери і так далі, тому задоволення від цієї декларації я не отримала, тому що я загаяла дуже багато часу. І якщо б не потрібно було, то я б цього взагалі би не робила, тому що я поважаю сама себе і мені не подобається, коли мені так дуже приходиться витрачати багато часу. Я жодного разу після цього не була, договір в мене лежить і хай він собі там лежить. Після 1 квітня декларації з лікарями укладати можна, говорить Оксана Баланська, начальниця Миколаївського обласного центру здоров'я. 1 квітня не є граничним терміном укладання декларацій. Декларації людина може укласти у будь-який зручний для себе час з лікарем, якого вона собі обере. Заключила декларацію людина з лікарем чи не заключила вона такої декларації? Якщо стан її здоров'я буде загрозливий, якщо у людини буде реальна потреба у медичній допомозі, то ця медична допомога їй буде надана. Укласти декларацію 3 квітня збирається Олена Черненька. Жінка говорить, не заключала раніше, тому що не могла визначитися із лікарем. Мій лікар пішов у декретну відпустку, а більше немає з ким була, не довіряла їм чим. Я вже придивилася до одного лікаря і подивилася, як люди користуються безкоштовними послугами. Пообщалася з іншими людьми, які живуть в цьому районі, і порекомендували цю молоду лікарку. Наказом Міністерства охорони здоров'я України за номером 504 визначено 17 послуг, якими люди, що заключили декларацію з лікарем, можуть скористатися безкоштовно. Якщо людина уклала декларацію з лікарем, то держава сплачує за ліку, держава через Національну службу здоров'я України сплачує за таку людину так звану капітаційну ставку. Що це таке? Це сума коштів, за рахунок якої людина отримує медичну допомогу протягом року, незважаючи на те, скільки раз вона звернулася до свого лікаря. Крім, власне, послуг лікаря, людина за ці кошти отримує необхідні інструментальні дослідження, на які вона буде спрямована, направлена своїм сімейним лікарем. Якщо людина не уклала декларації з лікарем, то Національна служба здоров'я, відповідно, ці послуги на даний час не сплатила. Заробітна платня лікаря залежить від того, скільки декларацій укладено із пацієнтами. Зараз фінансування відбувається Національною службою здоров'я відповідно до заключених декларацій. Це принципово. Тому що скільки декларацій заключено центром ПСМД, стільки коштів отримують лікарі на заробітну плату, стільки отримує центр ПСМД на свій розвиток, на оснащення, таке інше. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.